вітаю! В ефірі «Книга скарг». Цей проєкт створено спеціально для того, аби ми не лише знали наші права, а й краще орієнтувалися в питаннях, які турбують багатьох подолян. І сьогодні ми спробуємо з'ясувати, чи дійсно грип та застуду можна вилікувати за 7 днів із ліками, або можна почекати тиждень і вони самі минуть. Грип і застуда. З ліками минають за тиждень? Без них за 7 днів? Восени захисні функції організму слабшають. То й не дивно, що люди частіше хворіють на грип і застуду. За роки боротьби із цими недугами кожен вивів зручний для себе алгоритм поведінки у такій ситуації. Одні звертаються до лікаря, інші – відразу прямую до аптеки. Однак чимало хворих на грип чи застуду дотримуються принципу «само мене». Вони переконані, що лікуючись, одужують за тиждень, а не лікуючись – за 7 днів. Тому-то віддають перевагу другому варіанту, адже свято вірять, що організм самостійно або за допомогою народної медицини впорається із такими нестрашними, на їхню думку, хворобами, як грип та застуда. На жаль, така хибна думка існує серед більшої маси населення нашого. І більше це стосується не так гострих респіраторних інфекцій та грипу, як нежиттю. Часто кажуть люди, що за тиждень при лікуванні минає і за 7 днів без лікування. Але хочу зауважити, що це ніяким чином не стосується захворювань на гострі респіраторні інфекції та грип. При гострих респіраторних інфекціях одним з проявів може бути нежить також. Але часто гострі респіраторні інфекції ускладнюються, і тому не варто займатися самолікуванням і чекати, поки минеться захворювання. Як швидко одужує хворий на грип чи застуду та скільки медикаментів йому знадобиться, залежить від загального стану організму та імунітету. Все залежить в першу чергу від состояння чи стану імунітету людини. Якщо імунітет людини дуже сильний, дуже крепкий, може і банальне ОРЗ в даної людини, воно може пройти, але, опять же, все залежить від того, яку кількість вірусів, на якому фоні підчепила ця людина. Якщо кількість вірусів була достатньо високою, імунітет людини достатньо високий, може справитись, а може ні. Якщо імунітет низький і достатньо висока кількість вірусів, а віруси в організмі людини розмножаються в благоприємних для себе умовах дуже швидко, з дуже високою швидкістю, то якщо не лікувати, це може привести к дуже серйозним наслідкам. Проте значна частина українців звертається до медиків лише тоді, коли немає покращення від самолікування або їхній стан погіршується. Часто люди приходять на прийом, наприклад, не в перший, другий день захворювання, коли якраз є доцільно інтенсивна терапія захворювання, а приходять на п'ятий, шостий день, коли вже долучилася, можливо, якась бактеріальна флора. Дуже часто вони навіть не відлежуються, вони ходять на роботу і стають джерелом інфекції для оточуючих. Для того, щоб правильно підходити к тому чи іншому захворюванню, в частності диференціювати грип це чи ОРЗ, я ще раз раджу спочатку звернутися до лікаря. І раджу обов'язково ні в коєму разі не відмовлятися від лікування. Народні средства – хороші, але це йде як допоміжна терапія. Як же хмельничани лікують грип та застуду? Народними методами. А що робите? Натираюся. А ліки? Говорю, ліки стараюся менше приймати. Молоко гаряче з медом. Спочатку, що вдома є, які є вдома ліки, переберу, полікуюся, а потім, якщо до аптеки звертаємось, останню чергу до лікаря вже. Народним не довіряєте все ж таки лікарям? Все-таки лікарям. Так само, лікарняним. Йдете до лікаря, прописує ліки. І тоді? Да. Самолікуванням не займаєтесь? Такі грипи, застуди, що їх уже самих лікувати не потрібно. Потрібно звертатись до лікаря обов'язково в першу чергу, а потім вже додатково якісь народні методи. Це вже буде додаткове доповнення, але ні в якому разі не. Все, і народні, і ліки, все разом. Ну, а насамперед, з чого починаєте? Чай теплий,
лимон, імбір. Я ж самому лікуватися чи народними. Все ж таки спочатку до лікаря? Та, потім... Звичайно, до лікаря, потім вже. Не йду ні до лікаря, ні до кого. Бо там сама собі куплю вперед та й п'ю. А звідки знаєте, що пити? На то, що тут вже не навчилося, що п'яти. Та й так. Запам'ятайте, грип і застуда не лікуються антибіотиками. Ні одне вірусне захворювання не лікується антибіотиками. Антибіотиками лікуються тільки ускладнення, яке виникло на фоні перенесеного якогось вірусного захворювання. Тільки так, тільки таким чином. На всі вірусні захворювання, банальне ОРЗ, допустимо, це лікуються противовірусними препаратами. Опять же, тими, якими назначає лікар. Дуже часто приходять на прийом пацієнти, які вже приймали антибіотики, які взагалі не мають точки прикладання при гострих респіраторних інфекціях та грипі. І, на жаль, наші аптеки, аптечна мережа відпускають антибактеріальні препарати, антибіотики без рецептів. Хоча це є рецептурна група препаратів і має виписуватися за призначенням лікаря і відпускатися. Лікарі негативно ставляться до реклами медичних препаратів, адже через неї українці активніше займаються самолікуванням. Дуже поширена реклама по телебаченню, і пацієнти дуже часто керуються даними реклами. Наприклад, різні чаї протизастудні, різні імуномодулятори, імуностимулятори, вони можуть цим лікуватися, хоча не знають ні протипоказів, ні побічних дій цих препаратів. І вже самі починають лікуватися. Я вважаю, що реклама – це преступлення. Не повинна бути реклама лікарських засобів. Не всі люди, медики, розбираються навіть в той же самій рекламі того чи іншого препарату. Да, йде реклама по телебаченню, людина слухає, дивиться, розказують, що це за препарат, людина одразу приміряє на себе, ой, у мене вроді ті ж самі симптоми, значить цей препарат мені може допомогти. Ні в коєму разі, тим більше ми бачимо на всіх лікарських засобах, на всіх медпрепаратах кругом пишеться, що лікування, самолікування може бути шкідливе для вашого здоров'я. Реклама – це, в першу чергу, ну, це можна сказати, як спецлітература. Тобто є спецлітература, яку читає спеціаліст. Не той, хто людина далека від того, що є якась література, і от він заходить, читає спецлітературу, нічого не розуміє, але знаходить щось таке для себе понятне, і те, що знаходить симптоми ті ж самі в себе, і бере і лікується тим, що там написано. Не можна цього робити, тому що реклама – це одне, лікар – це зовсім інше. Зараз дуже на кожному кроці ми бачимо мережу аптек, які зацікавлені в продажі всіх цих препаратів, їм рекомендують. Причому дуже часто один і той же препарат, наприклад, парацетамол входить, по три, по два препарати, от вони п'ють їх і вважають, що вони цим лікуються. Цього не потрібно робити. Звертаються до нас вже багато з ускладненнями, багато геморитів, бронхітів, пневмоній і все цього є. Тому, якщо вам це цікаво, людина повинна при захворюванні лягти в ліжко, багато пити. Пити. Чи це буде морж, чи це буде чай, добре яблучко туди кидати, чи це буде навіть відвар з ізюмом, з курагою, от такі, щоб було. Причому рідина має бути такої температури, як температура тіла, для того, щоб розвести оцю інтоксикацію, що є. Ще дуже просимо не вживати, всі люблять аспірин. Аспірин не вживати, він навпаки шкодить, якщо температура висока, вище 38 і більше, людині погано. От тоді парацетамол, чи ібупрофен, чи німісіл ми рекомендуємо. От таким от чином вживати. Але найкраща економія коштів при лікуванні грипу та застуди – профілактика цих хвороб. Потрібно лише дотримуватись простих, але досить дієвих порад. Профілактика не потребує таких затрат коштів, як саме лікування. Так, наприклад, абсолютно не є навантаженням на бюджет, наприклад, часте провітрювання приміщень, уникання відвідування місць, де є скупчення людей,
Також до методів профілактики належить часте миття рук. Оскільки гострі респіраторні інфекції та грип, вони поширюються повітрокрапельним шляхом, то, наприклад, там при кашлі, при чханні з нашими біологічними рідинами віруси потрапляють на поверхні. Ми за ці поверхні торкаємося руками, потім починаємо там чухати очі чи ніс, і віруси потрапляють на слизові. Також до методів профілактики можна віднести такі речі, як достатній сон, достатній відпочинок, щоб не був організм виснажений. Також це повноцінне і раціональне харчування, збагачене овочами, фруктами, тобто природніми вітамінами, ні в якому разі не штучними. Маски потрібно вдягати тільки якщо хворий, а не для профілактики зараження. Ми бачимо по місті, в період грипу ходять люди в масках. Не потрібно цього робити, тому що маска, вона повинна бути на хворій людині, якщо вона спілкується з здоровою, тому що від вірусу вона не захищає, але вона захищає від тих капелюк слюни, які є саме більше всього вірусу. Не варто нехтувати ще одним дієвим способом профілактики грипу – вакцинацією. Вакцинація – це найдієвіший такий захід, і вакцини, які надходять до України, вони якраз розробляються на ті віруси грипу, проти тих вірусів грипу, які, ймовірно, викличуть спалах захворювання. Ціна вакцин залежить від виробника. Наскільки мені відомо, до нас має поступати вакцини двох виробників, і вартість десь буде приблизно 140 гривень. 140-150 гривень – це в залежності від аптечної мережі. Не завжди вакцина дозволить запобігти захворюванню на грип, але вона дозволить його легше перенести і без якихось ускладнень грипу. Тому що якраз, якщо спорадичні, тобто одиничні випадки грипу, вони не є такими важкими, то якраз види грипу, вони вражають якраз нижні дихальні шляхи, тобто ускладнюються пневмоніями. І, на жаль, така категорія населення, яка більш до них чутлива, це молоді активні люди від 25 до 40 років. А на сьогодні все. Бережіть себе. З вами була книга «Скарг» та її автор та ведуча Наталя Сідова. Прощавайте.